Без солі, цукру та шкідливої їжі у Чернівцях провели регіональний форум «Шкільне харчування. Зміни, досягнення, виклики». Проблеми шкільного харчування та зміни, які потрібно впровадити в їдальнях закладу освіти. Таку тему порушили на форумі у Чернівцях. До обговорень долучилися представники влади та фахівці у галузі харчування. Українські школи вже майже 4 роки працюють за оновленою системою харчування. Зміни впровадили, зокрема, й у громадах Чернівецької області. Так, на території Мамаївської територіальної громади 6 загальноосвітніх закладів. В них навчається майже 2,5 тисячі дітей, 85% з яких харчуються в школі. Фактично, з 2019 року всі заклади освіти, включаючи загальноосвітні і дошкільні, перейшли на систему харчування за Клопотенком. Нам вдалося це зробити, впроваджуємо по сьогоднішній день. Тому що фактично здорове харчування – це є запорука здоров'я дитини. І перебуваючи в закладі освіти більшу частину дня, дітям необхідно це забезпечити. Директорка багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей Марина Семенюк каже, в їхньому закладі також працюють по меню Євгена Клопотенка, адже воно повністю відповідає вимогам харчування. В нашому ліцеї багато профілів. Серед них є профіль спортивний, де займаються багато і навчаються спортсменів, займаються різними видами спорту. І саме здорове харчування, якісне, цим дітям воно дуже корисне. І всім дітям. Меню дуже обширне. Пропозиції щодо здорового харчування, вони надзвичайно широкі, можна так сказати. І тому, звичайно, ми з дієт-сестрою, з медичною сестрою намагаємося вибирати максимально ті страви, які прийнятні і більше до вподоби дітям. На форумі обговорили подальші кроки в розвитку шкільного харчування. Реформа шкільного харчування отримала новий виток. Погоджена урядом стратегія реформи шкільного харчування до 2027 року, яка була напрацьована вже під час повномасштабного вторгнення. Адже ми всі розуміємо, наскільки важливо сьогодні забезпечувати дітей харчуванням, а моменти, коли діти перебувають під постійним стресом, моменти, коли діти перебувають в укриттях, під психологічним натиском, під час війни це надзвичайно важливо. У Міністерстві освіти та науки України кажуть, і надалі працюватимуть над поліпшенням умов, в яких готують їжу дітям. Це означає, що значна частина шкіл України отримують нове обладнання, нові харчоблоки, а ми зі свого боку в закладах професійно-технічної освіти будемо перенавчати кухарів, працювати з новим меню, працювати з новим обладнанням, і таким чином наші діти будуть отримувати смачну і корисну їжу. Важливим у шкільному харчуванні, зокрема, є й підготовка фахівців. У Чернівцях їх навчатимуть на базі професійного технічного училища номер 8. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал «Всі 4».